9:30 на годинниках. Попри пориви вітру та дощ, яхтсмени продовжують підготовку суден до змагань. Єгору Татаренку 12 років. Вітрильним спортом займається 2 тижні і сьогодні вперше бере участь у змаганнях. Відповідає за переднє додаткове вітрило. Вчора підготовлювали нашу яхту. Яхта «Таїз». Найважче, коли яхта підійшла до крану. Ми її підняли, поставили, а потім зачищали від мушель. Їх там було багато. Думаємо, що перемога буде наша. Але якщо не переможемо, не засмутимося. Участь у традиційній регаті «Кубок імені Голікова» беруть 17 миколаївських команд. Кожна складається з 4-5 людей. Змагатимуться у акваторії Миколаївського яхт-клубу. На учасників чекають 3 гонки, які складаються з 2 петель. Судитиме сьогодні Павло Бондар. Нашим морякам не звикати. Ми в таких умовах постійно змагаємося. Змінив дистанцію, щоб мені було легше переставляти, і все. Тільки тому. У нас все за правилами. Правила вітрильних змагань. Не вперше у такі погодні умови виходить на воду капітан яхти «Спрей» Костянтин Гарнага. Говорить, сьогодні варто пам'ятати техніку безпеки на судні, щоб змагання пройшли вдало. Має бути спорядження, одяг, який дозволить людині працювати, виконувати свої задачі на борту, кожному члену екіпажу. І, звісно, техніка безпеки на інший рівень виходить, тому що слизька палуба, слизькі мотузки, все вологе, тому треба бути уважним у таку погоду. Завершилися змагання о 13-й годині. У результаті визначили 5 переможців у різних класових групах суден. Тетяна Макушева, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.